Добрий день, everybody. Ви на каналі IT-паляниця. Ви кожен день скоро чуєте слово Google. Так, всі ми користуємося пошуком в інтернеті. Чи хочемо щось знайти, чи якусь статтю, чи якусь покупку, чи якусь річ. Завжди ми користуємось пошуком Google. В принципі, 98% людей планети користуються пошуком Google, але є різні пошукові системи, про які ви, мабуть, навіть і не знали. Тож, сідайте зручніше, ви на каналі IT-паляниця. І це пошукові системи, про які ви навіть можете і не знати. Ну що, поїхали? DuckDuckGo – це досить відома пошукова система з відкритим вихідним кодом. Сервери перебувають у США. Крім власного робота, пошуковик використовує результати інших джерел – Yahoo, Bing та Wikipedia. DuckDuckGo позиціонує себе як пошуковик, що забезпечує максимальну приватність та конфіденційність. Система не збирає жодних даних про користувача, не збирає логи, тобто тут немає історії пошуку. Використання файлів cookies максимально обмежене. Усі великі пошукові системи намагаються персоналізувати пошукову видачу з урахуванням даних про людину перед монітором. Цей феномен отримав назву «міхур фільтрів». Користувач бачить тільки ті результати, які узгоджуються з його перевагами. Yahoo.com – одна з пошукових систем, видача якої формується не за принципом «коротка релевантна відповідь», а є своєрідною соковижималкою даних з різних джерел, включаючи соцмережі, спільноти та форуми. Yahoo.com має сучасний інтерфейс і приємний дизайн, які забезпечують наочність інформації і дозволяють одним поглядом охопити повну картину. Результати відображаються у вигляді блоків та розбиті на категорії. Залежно від запиту, пошуковик дає релевантні підсказки, намагаючи передбачити ваші думки. А у видачу потрапляють не лише популярні сайти, а й маловідомі проекти за умови, що вони мають правильну відповідь на ваше запитання. StartPage – це пошукова система, яка поєднує в собі найкраще з двох світів. На відміну від конкурентів, які використовують власні движки, які відверто слабші за великих гравців, StartPage бере видачу з Google. Важливий момент – він знеособлює всі ваші запити, зберігаючи анонімність. Головна фішка StartPage – це турбота про конфіденційність. Сервіс використовує проксі, а також спеціальний генератор унікальних URL, завдяки якому відпадає потреба в cookies, що забезпечує повну анонімність в мережі. Пошуковик не фіксує ваші запити та IP-адресу. А ще має спеціальний приватний режим, який активується у видачі та не дозволяє сайтам відстежувати ваші дії. SwissCows – швейцарський сервіс, основу якого лежить систематичний пошук з урахуванням машинного навчання. Штучний інтелект визначає контекст пошукового запиту та вгадує, що насправді ви шукаєте. SwissCows співпрацює з Bing та використовує їх індексовану видачу на додаток до своєї власної. Монетизація здійснюється за рахунок реклами, яка ґрунтується виключно на пошукових запитах. Ключова особливість сервісу у семантичному алгоритмі, який робить пошук інтелектуальним. SwissCows не зберігає файли cookies, не відстежує вашу поведінку та зберігає анонімність. Ви завжди залишаєтесь гостем. DocPile. Метапошук DocPile виводить комбінований список результатів у пошук видач Google, Yahoo та інших популярних систем. По-перше, DocPile відображає менше реклами, а по-друге, сервіс використовує особливий алгоритм, щоб знаходити та показувати найкращі результати з різних пошукових систем. Як стверджують розробники DocPile, їхня система формує найповнішу видачу у всьому інтернеті. BoardReader – це система для текстового пошуку за форумами, сервісами запитань та відповідей, а також іншими спільнотами. Сервіс дозволяє звузити поле пошуку до соціальних майданчиків. Завдяки спеціальним фільтрам ви можете швидко знаходити пости та коментарі, які відповідають вашим критеріям, мові, даті публікації та назві сайту. FinSound – ще одна спеціалізована пошукова система. Шукає у відкритих джерелах різні звуки – будинок, природа, машини, люди тощо. У видачі тільки звуки та нічого зайвого. У налаштуваннях можна виставити бажаний формат та якість звучання. Всі знайдені записи доступні для завантаження. Wolfram Alpha –
Обчислювально-пошукова система. Замість посилань на статті, що містять ключові слова, вона видає готову відповідь на запит користувача. Наприклад, якщо ввести форму пошуку «Порівняти населення Нью-Йорка і Сан-Франциско англійською», то WormF Alpha відразу виведе на екран таблиці та графіки з порівняннями. Цей сервіс краще за інших підходить для пошуку фактів і обчислення даних. WormF Alpha накопичує та систематизує доступні в мережі знання з різних галузей, включаючи науку, культуру та розваги. Якщо в цій базі знаходиться готова відповідь на пошуковий запит, система показує його, якщо ні, обчислює та виводить результат. При цьому користувач бачить лише потрібну інформацію і нічого зайвого. Bing – пошукова система, заснована компанією Microsoft ще в 1998 році. З 2020 року це вже Microsoft Bing. За замовчуванням встановлено в продуктах Microsoft. Окремий плюс – це голосовий набір. Є зручний аналог закладок, він називається «Мої колекції» та розміщений не у браузері, а у самому пошуку. Головна відмінність пошукової системи – це інтеграція у пакет Microsoft Office. Ця функція дозволяє шукати потрібну інформацію, не виходячи із програми. Yahoo – безпечний аргумент на користь Yahoo – зручна домашня сторінка. На ній зібрані різні функції та категорії пошуку – новини, погода, фінанси тощо. Однак сторінки з результатами виглядають стандартно і майже не відрізняються від того самого Google. Baidu – пошукова система Китайської Народної Республіки, орієнтована виключно для інтересів представників свого народу. Пропонує повне занурення, список ресурсів та доповнень налічує до 50 позицій, включаючи власний антивірус та енциклопедію. Правила Baidu комуністично прості, але жорсткі. Наприклад, якщо не оптимізувати сайт для мобільної версії, система зробить це самостійно, і ви гарантовано втратите частину контенту. Ask.com – ця пошукова система замислювалася як сервіс відповіді на ваші питання. Вона ігнорує форуми, хто знає, які фейки там публікують, пропонуючи лише інформаційні сайти. На стартовій сторінці Ask пропонуються новини у категорії Entertainment, Travel та Культур. Для авторизованих користувачів сервіс передбачає щоденні кросворди, головоломки та інші розумові ігри. Never – найвідоміша південнокорейська пошукова система, розроблена в 1999 році. Її інтерфейс асоціюється скоріше з Yahoo, ніж з Google через масу додаткових функцій. Різноманітні та релевантні результати видачі ґрунтуються на надійних джерелах. Сервіс постійно доопрацьовується і удосконалюється. І часто випереджає глобальні системи, так як універсальний пошук тут виник раніше, ніж у самого Google. AOL. Пік популярності медіакомпанії AOL США припав на кінець 1990-х. Далі сумна історія. Після декількох хакерських атак стався масштабний витік даних користувачів. Система орієнтована на надійні інформаційні сайти, але це не дає повного охоплення можливих результатів. Сезнам. Чеський інтернет-ресурс займає чверть національного ринку. Окрім пошуку за веб-сторінками, картинками та відео, пропонує пошук по організаціях, товарах та картах. Серед корисних функцій – словник для аналізу тексту запиту, інформація про нерухомість, власні новини та телебачення. Shurg Encrypt. Фішка мережі Shurg Encrypt – турбота про конфіденційність. Пошукова система не зберігає дані про пошук користувача та застосовує шифрування SSL. Shurg Encrypt здійснює пошук за картинками та відео. Gibiru – бере результати свого пошуку із зміненого алгоритму Google. Ця пошукова система позиціонує себе як швидко працюючий, так як вона не встановлює різні види файлів куки на комп'ютер. Gibiru також відкрито виступає проти можливості Google маніпулювати результатами пошуку або цензурувати їх. Ось так, друзі. Такі деякі пошукові системи, які ви, мабуть, і не чули, користуватися ними не дуже зручно, так як не всі мають українську мову і не всі її спізнають, тож треба писати більшість на англійському, але якщо ви хочете точніше знайти деякі результати, то я думаю, що ці пошукові системи вам пригодяться. В принципі, деякі з них орієнтовані на одну країну або на декілька країн, але я думаю, що декілька пошукових систем варто взяти до уваги, так як вони реально пригодяться в житті.
Тож якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. З вами був канал IT-Паляниця. До побачення.